Цей проект розроблений спільно з кіноіндустрією, найбільшими кіновиробниками, телевізійними каналами, дистриб'юторами, міжнародними експертами. Це є унікальна ситуація, коли проект закону підтримали як найбільші відомі українські режисери, які незалежні від телебачення. Його підтримали найбільші телевізійні групи, які зацікавлені в тому, щоб був в нас проект закону. Його підтримали кінотеатри. Основні положення законопроекту. Законопроект пропонує запровадження в структурі Держкіно спеціального колегіального органу Ради з державної підтримки кінематографії, яка складається передусім з фахівців, запропонованих самою кіноіндустрією. Рада державної підтримки кінематографії фактично займається розвитком кінематографічної справи в Україні. Зокрема, Рада займається розподілом коштів, які виділяються державою на розвиток кінематографії, та контролює їхнє витрачання, визначає напрямки для надання фінансової підтримки, обирає фільми, які отримують фінансування з боку країни. Всі кошти розподіляються виключно на конкурсних засадах і на підставі публічних і прозорих процедур. Законопроект пропонує підсилити захист інтелектуальної власності та кінематографічні твори, встановити квоти на українські фільми на телебаченні, регулює питання промоції фільмів тощо. Проект запроваджує сучасну систему tax rebates, яка існує в більшості розвинутих економік світу і яка здатна забезпечити ефективні інвестиції в економіку, коли західні компанії, знімаючи фільми на території України, перш за все компанії американські і європейські, зможуть відшкодовувати частину податків. Це розвиватиме в нас і туризм, і туристичну, і готельну галузь, і економіку загалом. Вражаючі цифри після введення tax rebates в більшості європейських країн або навіть в тій самій Грузії. Якщо вдасться нам прийняти цей законопроект, то ми зробимо справді революційний крок. В нас з'явиться українське кіно. Цей закон дозволяє на 50% фінансувати телесеріали. Це перше. Друге, він дозволяє залучити іноземного кіноінвестора, як і внутрішнього, через механізм повернення кваліфікованої частини витрат. Це є нововведення, але яке втім працює в суміжних сусідніх країнах уже досить давно. По-третє, він вирішує проблему підтримки дистриб'юційної мережі, тобто кінотеатрів. І це дозволяє збільшити кількість майданчиків, де національний фільм може демонструватися. Зараз цих майданчиків обмаль. Прошу проголосувати, підтримати. Спільна компромісна позиція. 234 за. Рішення прийняте.